чином «Укрзалізниця» загрожує експорту зерна. Які землі НАН передасть Мінагропроду? Та як змінюється ситуація з відшкодуванням ПДВ в Україні? Про це детальніше у підсумках аграрного тижня. У студії Луїза Керимова. Національна академія аграрних наук направила Міністерству аграрної політики, продовольства та уряд листи про передачу ряду держпідприємств. У рамках заявлених раніше планів НАН готується передати частину земель у розпорядження Мінагропроду, щоб зняти з себе проблеми з управління державними підприємствами, які зависли у арбітражних керуючих і тому практично не контролюються НАН. Першому заступнику міністра аграрної політики і продовольства Максиму Мартинюку і прем'єр-міністру Володимиру Гройсману вже направлені листи з переліком підприємств до передачі і підконтрольних їм земель, повідомляє agropolit.com. 14 грудня на особистій сторінці користувача соціальної мережі Facebook була розміщена інформація, яка спрямована на приниження ділової репутації виробника продуктів харчування. Яготинський маслозавод, який входить до групи компаній «Молочний альянс», спростовує інформацію про невідповідну якість молока. Інформація, яка була поширена, сприймається нами як навмисне спланована акція з дискредитації Яготинського маслозаводу з боку конкурентів. У зв'язку з цим ми прийняли рішення привести дану ситуацію в правове поле і подати до суду з вимогою спростувати упереджену недостовірну інформацію і відшкодувати репутаційні збитки, йдеться в повідомленні. У компанії підкреслюють, що політика Яготинського маслозаводу ґрунтується на виробництві лише натуральних продуктів з натуральної сировини. «Укрзалізниця» ставить під загрозу експорт українського зерна. Про деталі залізничних перевезень та збитки агровиробників дивіться детальніше далі у сюжеті. «Укрзалізниця» як державна компанія-монополіст, що забезпечує близько 70% перевезень зерна з поля до морського порту, через незадовільну роботу не спроможна забезпечити транспортування зерна. Це ставить під загрозу весь експорт зернових культур, що оцінюється близько в 6-8 мільярдів доларів. За останні 3 роки нагрузка на железную дорогу выросла на 50% в перевозке по железнодорожному транспорту. При этом, что «Укрзалізниця» не закупает ни вагонов зерновозов, не закупает ни тепловозов. Поэтому, конечно, такая нагрузка на инфраструктуру очень сильно сказывается и на внешней торговле. ПАТ «Укрзалізниця» встановила дискримінаційні умови для надання послуг залізничних перевезень для зернових складів. Під навантаження вагони надаються лише тим елеваторам, які можуть забезпечити повні состави з 53 залізничних вагонів на добу. Таку навантажувальну потужність мають лише близько 40 елеваторів з 860 по всій Україні. Через такі дії державного монополіста агровиробник вимушений втрачати кошти за тривале зберігання зерна на зернових елеваторах, що тисне на ціну продукції. Вивести зерно з деяких регіонів України практично неможливо. Вагони стоять і загружені, і вагони не подають по кілька днів, а то й тиждень. Аграрний сектор дуже суттєво страждає від действия инфраструктуры, в частности, от «Укрзалізниці». Володимир Клименко, заступник генерального директора по взаємодії з органами влади компанії «Ніболон», бачить своє вирішення існуючої проблеми і наголошує, що «Укрзалізниця» неефективно використовує власні можливості. Ну, ми все-таки повинні не забувати об одній речі, що якщо оборачуємось, буде 12 суток в «Укрзалізниці», це елементарно вважається, то ми взагалі не вивеземо український врожай. Если оборачиваемость будет 9 суток, мы будем вывозить вот с таким скрипом, как мы вывозим. При оборачиваемости где-то в районе 6 суток, парка вагонов, которые есть сегодня, вполне хватает для того, чтобы перевезти 40 миллионов тонн. А не то, що ми сьогодні перевозимо. Нагадаємо, експорт агропродукції забезпечує близько 30% всіх валютних надходжень до України, в структурі якого частка зернових культур досягає близько 50%. Цукрові заводи Полтавської області завершили виробничий сезон. У поточному році в області працювали 5 цукрових заводів. Вони прийняли на переробку 1,5 мільйона тонн цукрових буряків і виробили майже 231 тисячу тонн цукру. Вихід цукру склав 15%. Україна з початку 2017-2018 маркетингового року експортувала понад 20 мільйонів тонн зернових культур проти 21,5 мільйонів тонн в аналогічному періоді минулого року. Такі дані наводить Департамент фітосанітарної безпеки контролю в сфері насінництва та розсадництва Держпродспоживслужби. При цьому експорт пшениці склав майже 11 мільйонів тонн, ячменю – 3,7 мільйонів тонн, кукурудзи – 4,8 мільйонів тонн. Відзначається, експорт продовольчої пшениці –
склав більше 6 мільйонів тонн, а фуражний – майже 5 мільйонів тонн. Нагадаємо, що Міністерство агрополітики та учасники зернового ринку визначили обсяги пшениці, які можуть бути експортовані в 2017-2018 маркетинговому році. Суміші пшениці та жита визначені на рівні 16,5 мільйонів тонн. Обурення, страйки, лобіювання – все це і не тільки кружить навколо теми відшкодування ПДВ для олійників. Що відбулося за тиждень – дивіться далі. Цього тижня ранок багатьох аграріїв почався не з кави. В понеділок близько тисячі фермерів перекрили автомагістралі країни в Черкаській, Рівненській та Хмельницькій областях. А на дороги виїхало близько 200 одиниць техніки. Причина – обуреність та прагнення домогтися скасування 180-ї правки до Податкового кодексу України щодо відміни відшкодування експортного ПДВ на зернові та технічні культури. Це надзвичайно неприємна і вимушена міра, чого ми сьогодні вранці з понеділок починаємо з блокування доріг. Ми не блокуємо, ми просто мирно ходимо по пішохідному переходу з нашими друзями-аграріями. Верховна Рада прийняла злочинний бюджет, в якому скасувала абсолютно нормальну в усьому світі норму повернення ПДВ при експорті технічних і олійних культур. Ми граємося, це заман, скажімо так, бажання одного олігарха. Сьогодні в 11-й годині погоджувальна рада в парламенті. Ми вимагаємо внесення нашого законопроекту в сесійний зал і його голосування на цьому тижні. В Києві нам ми нічого не встигаємо зробити. Завтра ми проводимо аграрну річ, куди з'їжджаються всі аграрії України. І будемо вести вже конструктивний діалог з нашою владою. Але якщо вони сьогодні його не внесуть, то шансів у нас буде мало. Тому ми вимушені сьогодні виходимо і пояснюємо людям, що в нас іншого варіанту немає. І сьогодні в декількох точках України ми вимушено робити дануванці. На погоджувальній раді законопроект номер 7403, який взагалі скасовує ганебне рішення у податковому кодексі, вдалося включити до порядку денного. Проте уваги на нього не звернули. Народний депутат Іван Мірошніченко повідомив, що там це питання нікому не важливе. Товаровиробники навіть не запасні гравці, а глядачі. У депутатів не було іншого вибору, ніж зареєструвати технічний законопроект. Тоді лунало безліч лозунгів, але сісти і розібратися, що відбувається, насправді ніхто не хоче. Отже, буде внесено законопроект, який відтермінує скасування відшкодування експортного ПДВ. Ми в меншості. Тобто я хочу, щоб у нас було відверте спілкування, розуміння зараз в залі, в уряді і в кабінетах, де приймалися рішення по цим змінам, немає. Немає. Значить, мало дорог стоїть, значить, мало треба їхати з Умані чи з Хмельницького, їхати в Київ. Я не знаю, що робити. Але зараз я хочу, щоб ми не говорили там, що все буде хорошо. Не буде хорошо, якщо ми не відстоюємо своїх позицій. Найкращий випадок, який я вже вам сказав, це буде перенесення строків, тобто збитки в розстрочку. От і все. Про те, що законопроекти приймаються незважаючи на аграрів, підтвердили й інші нардепи. Вадим Івченко вважає, закони формуються лише за вказівками президента, а Валерій Давиденко впевнений, що злополучно 180-ту поправку лобіював Кабінет міністрів. Ввечері, коли ми вже голосували за бюджет, у нас така ідея була, що ми не будемо голосувати за бюджет. От чітко ви можете подивитися, коли було голосування за друге читання бюджету, там не проголосувало 10 чоловік. Ви можете їх вичислити. Ото, я вважаю, були самі настоящі аграрії. А потім знову-таки, хто це вносив і хто це лобіював. Я вважаю, що це зробив Кабінет міністрів України. І якщо ви подивитесь чудово, то після заклика прем'єр-міністра це все було проголосовано. 21 грудня після протесту аграрів, аграрного віче та численних виступів народних депутатів парламент все ж відклав скасування експортного ПДВ на технічні культури та скасував цю норму для олійних культур. Проте аграрії не надто задоволені цим рішенням. За словами народного депутата Валентина Дідича, відтермінування проміжний етап. Це рішення повертає експортний ПДВ тільки виробникам соняшнику, а решта аграрів у розбитого корита. Тому він разом із іншими аграрними депутатами відстоюватимуть повернення експорт на ПДВ всім виробникам. Кінцеве завдання – прийняття законопроекту номер 7403. Відповідно до прийнятої правки, неповернення експортного ПДВ для експорту насіння соняшнику взагалі скасовується. Товаровиробники далі отримуватиме відшкодування ПДВ при експорті. Але ми пам'ятаємо, що існує 10% експортного мита для соняшнику, погоджене з СОТ, яке захищає наших переробників. Щодо двох інших культур, вдалося лише відкласти вступу в дію в положення. По ріпаку відклали скасування експортного ПДВ ще на 2 роки. По сої до 1 вересня 2018 року.
А зараз коротко про головне. Versatile розширив асортимент техніки в Україні. В Одеській області запрацюють 5 нових пунктів габаритно-вагового контролю. Оновлена процедура сертифікації техніки призведе до її подорожчання. Запаси груш в ЄС скоротилися на 44%. 5 аграрних асоціацій об'єдналися у Всеукраїнський аграрний форум. З вами були підсумки аграрного тижня. Гарних вам вихідних!